Сьогодні ми завершимо експеримент, який почали у попередніх відео, і відповідь на головне питання стане максимально очевидною. Чи дійсно техніка вирішує все? Чи можна отримати один і той самий результат без планетарного міксера? У першій серії ми використали планетарний міксер, у другій – звичайний міксер з двома вінчиками і обертовою чашею, щоб максимально зменшити вплив людини. І вже там ми побачили різницю. А сьогодні ми йдемо ще далі і ускладнюємо експеримент. Ми беремо той самий рецепт, ті самі інгредієнти, ту саму форму, але змінюємо підхід. Сьогодні готуємо бисквіт теплим способом і користуємось ручним міксером. Жодної допомоги від обертової чаші, жодної стабілізації від помічників. Тільки руки, трохи терпіння. Привіт! Мене звати Лана, і сьогодні буде не просто рецепт. Сьогодні буде відповідь, чи може звичайний міксер в руках дати результат, як у планетарного. Працюємо в тих самих умовах. Беремо 4 яйця, 120 грамів цукру, 100 грамів борошна, 20 грамів крохмалю. Ми не змінюємо базу, а лише змінюємо спосіб приготування бисквіту з тими самими інгредієнтами. Починаємо з підготовки. Вмикаємо духовку на 170 градусів, готуємо форму діаметром 16 см. Пам'ятайте, дно вистеляємо пергаментом, стінки залишаємо сухими. Інгредієнти кімнатної температури – це база, і вона залишається незмінною, незалежно від способу приготування бисквіту. Одразу готуємо сухі інгредієнти. Просіюємо борошно і крохмаль та перемішуємо їх. І тут коротко нагадаю важливий момент. Крохмаль ми додаємо не просто так. Він не містить глютену і зменшує загальну кількість клейковини в тісті. Що це дає? Це дає можливість отримати бисквіт з більш ніжною структурою, оскільки зменшується ризик затягнути тісто, з якого неминуче утворюється щільний бисквіт. І ще один важливий момент. Під час випікання крохмаль желатинізується і разом з білками формує структуру. Тобто він не тільки полегшує тісто, а ще й допомагає його стабілізувати. І тепер головне, що таке теплий спосіб? Це спосіб, при якому ми спочатку прогріваємо яйця з цукром, обов'язково перемішуючи їх при цьому міксером на найнижчій швидкості. І тільки після цього збиваємо. Головне не просто підігріти, а зробити це правильно. Переходимо до процесу. Додаємо яйця та цукор у миску і ставимо її на водяну баню. Поки маса прогрівається, ми вже починаємо перемішувати міксером на мінімальній швидкості. І щоб не гадати, використовуємо термометр. 40 градусів. Саме така температура нам підходить. Чому не більше 40 градусів? Тому що наше завдання не змінити структуру білка повністю, а лише підготувати її. У момент підігріву маси відбуваються важливі зміни. Білки частково розгортаються, стають більш гнучкими і краще утримують повітря. Тому маса збивається швидше і дає більший об'єм. Жовтки завдяки лецитину покращують емульсію. Маса стає гладкою, однорідною і стабільною. А цукор у теплому середовищі швидше розчиняється і додатково стабілізує піну. У результаті ми отримуємо пишну, еластичну і стійку основу для ідеального бисквіта. При досягненні необхідної температури знімаємо миску з водяної бані і продовжуємо збивати, поступово збільшуючи швидкість. І тут починається найцікавіше. Міксер в руках, без підставки, без обертової чаші. Тільки ви і процес. І тут дуже добре видно реальність. Міксер треба тримати та контролювати. І десь на 3-й хвилині починаєш розуміти, чому люди купують планетарний міксер. Але продовжуємо. І вже на цьому етапі стає видно першу різницю. Маса збивається швидко, навіть дуже швидко. Вона світлішає буквально на очах, збільшується в об'ємі та стає пишною. І вже приблизно через 6 хвилин ми отримуємо готову масу. Пам'ятайте, орієнтуємось не на час, а на масу. 6 хвилин – такий самий час, як у планетарному міксері. І це дуже важливий момент. Ми використовуємо звичайний ручний міксер з 2 класичними вінчиками. Той самий, що і у попередньому відео, але результат по часу інший. І причина не в техніці, а в підході. Ми взяли той самий рецепт, ті самі інгредієнти, але застосували іншу технологію з підігрівом складників.
І це дало інший результат. Повертаємось до маси. Додаємо сухі інгредієнти у 2 етапи і дуже акуратно перемішуємо рухами знизу вверх. Ми не перемішуємо активно, ми зберігаємо повітря, тому що саме це повітря і підніме наш бисквіт. Всього 15-30 секунд достатньо, щоб вмішати сухі інгредієнти в яєчну масу. Готове тісто переливаємо у форму, акуратно розрівнюємо і одразу в духовку. Температуру зменшуємо до 160 градусів. І тут правило, яке не змінюється ніколи. Перші 30 хвилин духовку не відкриваємо, тому що зараз формується структура бисквіту. Якщо втрутитись, бисквіт осяде. Через 30 хвилин перевіряємо паличкою. Якщо суха – готово. Якщо волога – варто ще потримати кілька хвилин. Після випікання залишаємо бисквіт у духовці з привідкритими дверцятами на 10-15 хвилин. Даємо йому адаптуватись до зниження температури. Потім витягуємо і залишаємо вистигати. І тепер найцікавіше – фінальне порівняння. У нас є 3 бисквіти. Перший зроблений планетарним міксером, другий – міксером з обертовою чашею, а третій – ручним міксером і теплим способом. Починаємо з висоти бисквіта. Нагадаю, що в попередніх серіях ми вияснили, що бисквіт з планетарного міксера має висоту приблизно 8-8,5 см. Бисквіт від міксера із обертовою чашею виріс приблизно до 7-7,5 см. Тож який результат ми отримали сьогодні? Ручний міксер з використанням теплого способу дав нам ту ж висоту бисквіту, що і планетарний – 8-8,5 см. Це той момент, коли результат реально дивує. Переходимо далі. Розрізаємо бисквіти і дивимось на структуру. Бисквіт, зроблений теплим способом, ріжеться легко і м'яко. Структура тримається, а зріз виглядає акуратно. А тепер порівняємо усі 3 бисквіти. Бисквіт із планетарного міксера має дрібнопористу структуру. Він дуже ніжний на дотик і добре тримає форму. Обертова чаша зробила бисквіт, який має пори трохи більші. Структура його менш рівномірна. Бисквіт, зроблений теплим способом, має пори дрібні та більш рівномірні. Його структура дуже близька до бисквіту з планетарного міксера. І це важливий момент. Саме пористість визначає, як бисквіт буде поводитись у торті, як він буде вбирати крем, як буде різатись та як буде виглядати. І теплий спосіб тут показує дуже сильний результат. І тепер головний висновок. Планетарний міксер – це зручно, це швидко, це стабільно і відносно легко. Бисквіти, зроблені планетарним міксером, завжди будуть мати найбільший об'єм і рівнопористу структуру, якщо слідувати рецепту. Якщо ви маєте міксер із обертовою чашею, то ви вже полегшили собі життя. І міксер не доведеться тримати в руках. Він робить по-своєму інший, але абсолютно придатний для торта бисквіт. Ну і як показав сьогоднішній наш приклад, якщо знати правильну технологію, то можна отримати відповідний результат. І бисквіт, зроблений теплим способом, вирвався вперед у наших сьогоднішніх змаганнях. Коли ви знаєте, що відбувається, ви можете впливати на процес і отримувати той результат, який вам потрібен, навіть без складної техніки. І це саме те, чого я хочу вас навчити. Не просто повторювати, а розуміти і правильно діяти. У наступних випусках ми підемо ще далі. Ми будемо працювати над бисквітами з наповнювачами, і там з'являться нові правила. Тому що будь-яка добавка змінює структуру тіста, і це потрібно врахувати. Якщо вам було корисно, поставте лайк і напишіть у коментарях, який спосіб вам здається найзручнішим. І підписуйтесь на канал, тут багато практики, порівнянь і пояснень. Пам'ятайте, це простіше, ніж здається. До зустрічі!